Я не повернусь. Ніколи не повернусь. А якщо матусіні дружечки захочуть продовжити, де зупинилися інші, вони знайдуть лише кубку попелу. Тихше, Карлак, твоє полум'я вже занадто гаряче. Ні, ще недостатньо. А тепер прибирайся звідси, поки не зачепило. Негайно! Так, чекай. Там проблема. Нам треба відійти, поки вона там буде лютувати, я так розумію, так? Тож, мабуть, відходимо. Так, давай. Де тут біг? Ось. Куди тікати? Я не знаю, куди тікати. Може, наверх? Тікаємо поки що сюди. Там подивимось. Так, добре, і я не знаю, я горю, мені це не подобається. Хоча я, мабуть, потухну дуже швидко. Так, наступний хто? Ти. Також давай біг. І тікай також сюди. Угу. Наступний ти. Так, давай, також біг. І, мабуть, тут щось горить, давай стрибай. Да, він все одно горить. Ну, таке. Тікаємо. Так, і тепер. Так, хлопці. Карлак, ти окремо. А ми тікаємо. Треба відійти якомога далі. І будемо дивитися, що там робить Карлак. Та вона трощить. Залиши нам хоч щось. Ну, принаймні нам показує, що можна зламати. Все? Ні, ще не все. Ще не все. Все, нестримний гнів прийшов. Ну, добре. А, ти палаєш сама від... Ти ж... Ти не можеш палати. Та в смислі ти... Вогонь — це твоя суть. Як ти можеш палати? Що за фігня? Це було не дуже зрозуміло. Так. Карлак. Стій тут. Зараз хлопці підійдуть. Хлопці та дівчатка. Ну що, тут, звичайно, безлад. Зараз будемо все ще обшукувати, але спочатку треба поспілкуватись. Фу, треба було трохи випустити пар після сутички з цими нездарами. Хоча вогонь палає трохи довше, ніж повинен. Який у мене вигляд? Вона сказала нездарами, я чуть не прочитав інше погане слово. Але воно б дуже підійшло тим... потвором. Немов ти вже давно мала розплавитись, як ти це витримуєш? Солоденьке, я цілу ніч так можу. Чуєш, пекельний двигун замість серця. Дозволяє мені палати гаряче, як самі пекла. Відколи покинула Авернус, він ніби на підвищених обертах працює. Механіка свого ще не скоро побачу, тож користуватимусь із додатковою спекою, як зможу. Не наближайся до мене надто близько, доки не знайду спосіб його остудити. Ага, щось натякає ще і вона. Ну, це прикольно, мабуть, але потім. Зараз дуже гаряче. Так, як, чорт забирай, ти отримала пекельний двигун замість серця? Високий больовий поріг. І двійко справді негідних керівників. Та ця гра ще на ранній стадії, аби заглиблюватися у трагічні предісторії. Прибережемо виставу шрамів на потім, коли наберемося апетиту на трагедії. Поки що я справді мушу якнайшвидше знайти когось, хто зможе підкрутити мій двигун. Повір, коли я кажу, що він гарячий, то він справді гарячий. Коли я вперше постала проти тих паладинів, вони згадали щось про пекельного механіка в цьому регіоні – Бісина. Якщо знайду його, він, мабуть, зможе усе стабілізувати.
Так, ну це цікаво. Цікаво, чи вони мали на увазі Даммона, бісина Зброєра. Зброєра? Угу. Не знаю, чи то він, але була б рада дізнатись. Трохи підкрутити це ржаве серце було б чудово. Тож, так, що ми робимо? Нас трохи підпалили, підбили, і тепер будемо досліджувати цю локацію. Так, що тут залишилось після того, як наша Карлак тут все розтрощила? Це моє, це мені подобається, це мені треба. Мені все треба. Так, що тут? Тут нічого не залишилось, наче... А, що? Пика? Так, короткий лук, забирай, пика. Забирай, пика. Чо, пика? Серйозно? Пика – це ж морда, пик. А, піка. Добре, пика. Прочитав. Як прочитав, так і зрозумів. Угу. Так, ось тут можна було затушитися, тут ось отак от нажимаєш, і ти весь мокрий, і у тебе протидія проти вогню була б. А я щось про це не подумав, я про це забув. Що там ламається? І де це ламається? Поки не зрозуміло. Так, ми тут наче все обшукали. Цього дядьку ми обшукали, тож треба йти вже вниз, мабуть. Ох, вона все розтрощила. Більш тут нічого немає. Ми все обшукали, пішли вниз. Цей труп добряче смердить. Часу достатньо, щоб убивця забрався звідси. Поки що до трупа ми дійдемо, але давай факел. Піду, хоча ні, будемо ходити всі разом. Так, це я забираю. Що тут? Нічого. Перевіримо всі ящики. Угу. Що в тебе? В тебе трохи золота і журнал застави. Ну-ка, цікаво. Нотатник використовувався для обліку зборів застави в поточному році, 1492 ЛД. Не знаю, що таке ЛД. Більшість записів написані охайним почерком. Указані мандрівники та розмір оплат, але на останній сторінці почерк нерівний, а літери розмазані. Дев'яте Марпенота. 4 купці з одним возом різноманітних товарів, 25 золотих. 12 Марпенота. Загін полум'яних кулаків, 15 кулаків і хорунжий, 100 золотих без оплати. Кулаки зборів не платять, вони їх самі вимагають. 21 Марпенота. Пивовар і два охоронці з бочками для спочинку вокін, 35 золота. 2 Уктара. 7 селян без вантажу та без грошей, є поранені, попередили, що краще тікати. 3 Уктара. Відправили посильних, щоб прислати ще вартових, або дозволити покинути пост. 7 Уктара. Ще селяни, забагато для підрахунку, без вантажу, окрім мертвих. 11 Уктара. Дорога непрохідна. 16 Уктара. Готуємось покинути заставу. Ну, це на продаж також. Це також на продаж. Підібрати на продаж. Отак от дивимося, що тут. Не пропускаємо жодної діжки, жодної скриньки. І все таке. Що це? Кабачок. До скрині. Так, келеп. Келеп – то військова зброя, але 0,7 таке підібрати на продаж. Будемо продавати. Що тут, я нічого не пропустив? Наче ні. Рухаємося. Чекай, рухаємося далі. Тут ще є скрині. Вони порожні, так? Мабуть, усі порожні. Хтось тут вже був до нас. Так, ану, закрий двері. О, ми знайшли пастку. Ще одного. А я дуже такий... дуже внимательний. Так, ну, знешкодити. 23. Ну, це моє. Це тупо моє. Знешкодити. Давай. Ну, 16 теж. Гарно. Так, знешкодити. Отвори. Але наче можна на них поставити якісь предмети, і тоді вони не спрацюють. Це я десь бачив. 19.
Оце мені подобається. Оце так мені подобається. 14. Ну, майже на межі. Так, це ми знешкодили. Тепер треба тут все обшукати. Що це у нас? Пляшка. Забираємо. Так, дівчатки. Дівчатка та хлопчики. Ще пастка. Давайте, відійдіть ось, мабуть, сюди. Постійте тут. І не плутайтесь під ногами. А я піду все обшукаю. Тут пасток вже нема. Та ви мені будете заважати. Так, пусто. Пусто. О, 252 золота. Це, мабуть... Ух ти! Так, велика пляшка. Не потрібна мені. Морква. Це норм. Так, чекай. А я можу це... Не можу я забрати це. Бронзове... А, бронзове намисто. Фігня. Мідний перстень. Вилощений перстень. Ну, таке собі. У мене завжди таке відчуття, що в мене не вистачає грошей. Так, що це? Проста отрута. Зілля, легкість пір'їни і простий токсин. Оце все у мене кудись поділось. Коли ми тут бились, я хотів намастити свій кінжал отрутою, але порваний дуплет. Давай забирай, що тут ще. Зламана довбня. І що? Оглянути. Зламана довбня. А, тобто її також можна битися, але фігня. Скільки коштує? Не подивився. 10. Ну я заберу. Я заберу. А що воно валяється? Так, пусто, пусто, пусто. Що тут? О, ти дивись, скільки це просто багатство. Так, картини, чисте полотно. Це ми все забираємо. Нічого не залишимо. Так, що ще? Ось тут середня полка. Невже все пусто? Ні, не все пусто. Легкий молот. 30? Ну, це якась зброя, мабуть. Підібрати. Що тут ще? Наче все, так? Нічого ж я не пропустив. Вон там карлак відтанцьовує. Так, ну що, йдемо далі. Або. У нас у когось тут є рюкзак. Торба для провіанту. У когось має бути рюкзак. Ось о, рюкзак. Ти у нас сильна, але тепер сам більш сильна ти. Тож давай, ось сюди. Сюди. Все, що на продаж, сюди. Тут 13. І давай ми тобі віддамо все, що на продаж. Ось це. Так, вино. Вино до скрині і наче все. Більш нічого такого некорисного в мене немає. Так? Наче так. Все. Дівчатка, за мною. Відкривай вон двері і обережно заходимо. Так, ми помітили ось цю ловушку. Ну, давай. Знешкодити. 22. Найс. Так, тут. Також можна знешкодити. Я сподіваюся, що мені за це якийсь досвід падає. В смислі 3? І таке буває? Нічого собі. Так, невдача. Ага. От як воно працює. Бачите? Відійди звідти. Зараз ми почистимо. Отак. Давай ще раз. О. Так, пішли, перевіримо ще. Ось тут, я ж бачу. Я бачу, що тут пастки. Чисто візуально. 22, норм. Ну і останнє. Серйозно? Ага. Ну, слава Богу.
це ми також знижки отримаємо. Що? Я це не пробачу. Я це не пробачу. Так, стій! Куди пішла? Знижку дати. Ну, рівно 10. Щось я, мабуть, втомився, чи що? Так, а тепер можна все обшукати. Так, дівчатка. Знову ж таки, хоча я так дивлюсь, що ми будемо обшукувати все ж за допомогою Карлак. З нею, до речі, вона хоче поспілкуватися, чи хто це? Так, Карлак хоче поспілкуватися. Ну, давай поспілкуємось. Отже, слухай, в нас є та монета душі, угу. Справа в тому, що я, здається, можу нею користуватись. Тобто, мій двигун. Заріель мені інколи заправляла, коли хотіла надіслати по якусь особливу злісну ціль. Хіба не боїшся, що це перевантажить твого двигуна? Та де? З ним все буде нормально. Маєш у серці комірку під монети чи що? Щось таке. Коли наступного разу будемо в бою і захочеш щось розчавити, закинь монетку, побачиш, що буде. Спробуй монетку зараз, хочу побачити, як воно працює. Але це цікаво. Ну, бач, це така річ, яку не хотілося б марнувати. Монета душі – рідкісна річ. Краще їх використовувати для битви зі злом, ніж для хизування. Але повір, як наступного разу битимемось проти чогось гидкого, я буду, що, готова, мабуть. Ну що, не вдалося, не хоче. Вона, тобто ці монети не відновлюються, коли ми їх витрачаємо. Добре, Карлак, давай ти. І іди обшукуй все. У тебе дуже великий карман. Так, це лайно, о, так. Це все тобі. Це все піде на продаж. Так, пляшка. А, алебарда. Це, мабуть, тобі підійде. Подивимось, як воно спрацює. Запали ось, ось тут. Це що? Якийсь мотлох. І тут у нас глечики чи щось таке. Глечик, глек для води. Глек. Плящина для зілля. Пляшка. Пляшку заберемо. І вино заберемо. Так, ну наче все. Тепер ось це видалити з товарів, і це піде до скрині. Що ще? Ну і оце все, мабуть, меч справедливості. Щось вона його відклала. Оце все піде ось сюди. А також ось це. Велика пляшка, також на продаж, і це також на продаж. Пляшка також сюди. Отак от. І отакий порядок. І все гаразд. Добре. Так, вимикай. Тепер ти. Зібрались всі разом. І тут ще кімната є. Тут є ще кімната. Угу. Так, чекай. Якщо... Це ж я можу переставити? Ні, не можу. Кам'яний стілець. А, іще один. Іще один, так. Я сподіваюся, що ніхто не постраждає, якщо ми сядемо. А воно як працює. Але ми маємо зайти туди всі разом. Тож, що ми робимо? Ви відійдіть поки що сюди. Всі, кажу. А я піду зроблю дещо. Зроблю якось, ну не знаю, не так. Отак. Раз. І тут давай глечик. Спочатку сюди. Сподіваюсь, що ваги вистачить, щоб він нажав. А, вистачає. От і все. Так, зібрались. Заходимо. Угу. Ще одна пастка. Звичайно ж, знешкодити.
19 норм. Так, це ж теж пастка. Ні. Так, все ж таки це пастки. Давай знешкоджуй. 20. Так, гаразд, а ось з цим що? Що воно? Ось тут. Ще горить, непонятно. Так, добре, тут дуже багато цього всього цікавого. Якщо я стану сюди, що буде? Та нічого не буде. Ну, типу, нормально. Так, дівчатка, мабуть, також виходьте, дівчатка та хлопчики. То я буду дивитись вже сам, без вас. Так, глечики, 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 то не цікаво. Так, позолочена скриня. Оглянути. Ну, наче нічого такого небезпечного немає. Забирай, скільки ти коштуєш? Один. Така велика скриня і коштує одиницю. Якось дивно свічка. Так. Відро позолочена. Позолочена скриня коштує одиницю. Це якось дивно. Так, на продаж. Ось це все. Давай тобі. Що це? Солодка змовка. Ми, наче, таке бачили. Так, це уривок з п'єси. Це піде також на продаж. Залишати нічого не будемо. Шолом. О, це залізний шолом. Це прикольно, мабуть. Комусь віддамо. О, рукавиці героїзму. Щось ми знайшли цікаве. Так. Бронзове намисто. Золото. Велике зілля зцілення. Дуже корисно. Що за тарілка? 30. Коштовна. Забирай. Так, от тут я бачу меч, так? Чи ні? Так, бачу. Великий меч. Золото. Ще один щит. А я все обшукав? А, велика сокира. Велика сокира. Далі палиця. І ще великий меч. О, жесть. Наче все забрав. Тут більше нічого корисного. А, ще великий меч. Так, добре. Дерев'яна скриня, пусто, пусто. Ну, наче все. Наче все, що могли забрати. А, ще. Ось, скринька. Все, більш нічого немає. Мені здається. Можемо йти. Але, давай... Одразу ж розподілимо. Так, великий меч. Великий меч, палиця. Щити всі, великий меч. Оце все. Так, пляшка. Ще щит. Це все піде ось сюди. Угу. Далі, шолом. Шолом середньої обладунки. Це, мабуть, тобі. Бо в шкіряному шоломі ти, ну, типу, то не твоє. Протидія статура. Угу. Отак, ти будеш виглядати набагато краще. Ось, може, тобі ключ пара прадавніх. Природа плюс один, найбуде. Найбуде, і ось це тоді піде на продаж. Зря купували. Отак, далі. Металеві рукавиці. Металеві рукавиці, кому б їх віддати? Та вони, типу, сила плюс один, не знаю. Тут сила також плюс один. Мабуть, теж або на продаж, або я поки що, мабуть, ну, притримую їх, може комусь ще знадобиться. Тому поки що до скрині. Так, це на продаж. Отак, рукавиці героїзму. Що вони дають? Протидія сила плюс один. Дбайливі руки. Використавши закляття обіту наснаження, ви можете проказати героїзм. Що таке наснаження? Мені цікаво, що таке наснаження. Що воно взагалі таке? Наснаження. Заряд наснаження. Кількість разів, які дозволяють звернутися до сили обіту для наснаження ваших дій.
Знаєте, як воно виглядає? Типу, шукаєш такі в інтернеті, що таке скарифікатор Пакарду, да? І знаходиш статтю, в якій написано «Скарифікатор Пакарду використовується для скарифікації Пакарду». І ти такий, о, ніфіга собі, все тепер зрозуміло. І це тут так само. Я не знаю, рукавиці героїзму. Можна на когось надягнути, але що воно дасть? Не зрозуміло геть. Можна скормити їх буде Гейлу, але вони навіть на продаж коштують 110. То вони, мабуть, дуже коштовні. Я поки що не знаю. Але ось сокира. Сокира 5.16 або 6. О, тут дуже складно буде обрати. Тут буде дуже складно обрати, що ми будемо використовувати. Це у нас спеціалізація яка на цій зброї? Сокири. Слухайте, ось, мабуть, я скільки намагався завдати шкоди за допомогою цього списа, і нічого не виходило. Тож, мабуть, ти будеш бігати з сокирою. А, немає спеціалізації військові? Чи є? Немає спеціалізації військові. Я сокиру цю віддам, знаєте кому? Я сокиру цю віддам Лейзел. У неї, наче, спеціалізація військові є, тож най буде в неї. Добре, але, алебарда, дворучне, великий засяг. Тут у нас метальне, це можна метати, універсальне. Знаєте, я, мабуть, це також віддам на продаж. Най буде там. І це піде до скрині. Потім розберемось. Добре. Добре, що ще? Тихо. Залиш. Облиш, це піде сюди, чи... Слухай, тобі може дати якийсь цей... Якийсь щит, ні? Ходи зі щитом. Тобі він знадобиться. Бо ти взагалі беззахисний. А, обожнює такі роз'яснення. Так отож, мені теж подобається. Теж в захваті. Так, що у мене таке зайве? Ще капелюх якийсь і ще ось це. Та йошкінко, давай. Оце трохи нагадує фігню, яка зустрічається у DayZ та у цьому, у скамі. Що не перетягнувши якийсь предмет у інвентар персонажа, ти його кудись там, щось там ти з ним не зробиш. Таке буває також. Так, пляшка оливи, ну наче все, наче нічого зайвого. І рукавиці героїзму, мабуть, тож, також підуть Лейзел, якщо у неї там нічого не надягнуто на руки. Ще оце на продаж. Легкий молот, спробую в когось жбурнути. Добре, звідси можна виходити. Ось тут ось ця ж фішка горить. На що вона горить? Що вона показує? Це якийсь баг? Чи що? Не зрозуміло. Ну, наче все. Більше вроде, наче тут нічого і немає. Тут маленька така локація, можна виходити. Ну що, йдемо, мабуть, до магазину. Тут ми наче все обшукали. Зверху ми були, знизу ми були. Тут ми були, тут нічого. Наче і немає. Все, можна йти. Цих ми також наче всіх обшукали. Ну, ще раз подивимось. Нічого нема. Що, пішли торгувати тоді? Пішли тоді торгувати. Це мені потрібно. Куди? Смарагдовий гай. І там, до речі, в смарагдовому гаю зайдемо до цього, до коваля. Need anything else? Так, покажи свої товари. Так, зі цього я тобі нічого не можу продати. Давай, карлак. Рюкзак. Ну, типу... А, відкрити я не можу. Треба відкрити... А я можу прямо так от з рюкзаком продати, так? Чом би і ні? 832. Спочатку торгуємо, потім обкрадаємо. Тут не можна обкрадати. Ну, не треба тут обкрадати.
Тут маємо мати добрі стосунки. Ми рюкзаки ще знайдемо, тож можна продавати тупо рюкзаком, щоб не витрачати час. Тож ми продаємо просто отак от. І у нього не вистачає грошей, тож це не варіант. Мабуть, давай тоді доведеться трохи по-іншому зробити. Доведеться все дістати з рюкзака. Так. І рюкзак ми залишимо собі тоді. Well met. Is there anything you need? Act fast if you... Так, що маєш на продаж? Поїхали. Я от думаю, наскільки я знаю, що ці злитки ми маємо продавати, зливки. Вони, з них нічого не робиться. Тут немає якоїсь системи крафту, тож це тупо на продаж, наскільки я знаю. Буде дуже, дуже обідно, якщо це з цього щось робиться. І доведеться потім все це купувати обратно. 582, о, ідеально, майже. Так, отак. Все. І тепер йдемо до коваля. Так, це тримай ти. І пішли до коваля, поспілкуємось. Вітаю. О, я ж гадав, що відчуваю тут когось пекельників, але ти не з Елтурелю. Яка твоя історія? Я немало часу провела в пеклах. Залучена проти власної волі архидіявелицею Зріель. Якщо ти з Ельтурелю, то це щось схоже на твої обставини. Дияволи так раділи, коли ваше місто затягнуло. Я думала, ви там на нас завжди. Рада, що вибралися. Мені пощастило. Тобі, схоже, теж. І в тебе з собою якась пекельна машинерія. Невеликий дарунок від Зріель. Не дає мені згаснути. Зовсім не дає, судячи з запаху. Може, поршневе кільце перегоріло, чи мастило підтікає? Можна я послухаю? Та будь ласка. Тільки не надто близько, бо очі докупи сплавить. А ти справді гарченька. Творець цього двигуна намагався запхати металургічні демоноклапани в оболонку із рагнавського сплаву. Дуже ризиковано. Можливо, я зможу зрадити, але потрібне пекельне залізо. І молися, щоб мій молот витримав. Конструкція цієї штуки не передбачає роботу поза Авернусом. З огляду на її стан, важко сказати, чи довго вона пропрацює. Ти зможеш трохи зменшити температуру? Я тепер постійно хвилююсь, що тиснетиму комусь руку і натомість до плеча спалю її. Я б спершу думав про те, щоб ніч пережити, але вирішимо одне, то і друге піде. Якщо охолодимо тебе, то стабілізує двигун і заодно дозволить торкатися, кого захочеш. А де нам шукати пекельне залізо? Я відчув його під час наших подорожей, воно притягує до себе. Справжній магнит. Треба лише зрозуміти, що саме ти шукаєш. Я покажу, де почати пошуки. Да, будемо пильними у пошуках заліза. Доти в мене досі є багато зброї і обладунків, якщо хочете щось придбати. А, ну можна і так. Продаємо ось це. Все докупи, а також ось це і ось це. Це ми залишаємо, наче... Подивимось, що там лейзел, чи потрібно їй це. Так, щит міцного захисту. О, кидок протидії. А це дуже корисна річ. Я це заберу, і тут мисливський короткий лук 3.8 і просто короткий лук 5.10. У тебе 4.11. Так, поки що я, мабуть, зроблю ось так. Подивимось, хто у нас з луком ходить. У нас всі з арбалетами. 4.11. Так, 2.9. Так, а чого у тебе тут 2.9? Це ж легкий арбалет, як і у всіх. Тобі арбалети не подобаються, чи що? Треба подивитись, може вона не може користуватися арбалетами, їй буде, ну, більш доречним лук.
Що в тебе? Давай подивимося, що в нього ще є. По-перше, мисливський лук. Це у нас яка зброя? Зачарована рубака. Дворучне. Незрозуміло, чи військово, чи ні. Не дуже понятно. Чи луки не бувають військовими, чи ні. Так, спис плюс один. Спис плюс один, а у тебе 0,5, 3,10. Слухай, ну, мені здається, що оцей спис дуже прикольна штука. Я взяв. Метальне, універсальне, тим паче. Я взяв, та й недороге воно. Воно тож найбуде. Так, що ще? У нього можна придбати. Так, шкіряний обладунок 13. Баланс додає плюс 1 до протидії спритності та її перевірки. А це для кого? Незвичне середнє обладунки. Коштує 242. Ну, навіть не знаю. Кільчастий обладунок. Важкий. У нас важкий ніхто не носить. Малий арбалет. 3,8. 3,8. 2,9. Що він дає? Зачарована зброя. І що? Ну, зачарована, і що? Не ясно, що дає. Рапіра. Не цікаво. Ну, так не дуже тут і багато цікавого. Так, подивимося, що стосується луків. І що у нашої тінесерди, чому вона не дуже любить арбалети. Так, давай. Арбалети, аркуш. Так, тінесерда. Тінесерда проста зброя. Так, легкі арбалети. От у неї якраз легкі арбалети і військова зброя. А чого? Такий малий, така мала шкода там. Не дуже зрозуміло. Так, чекай. 4,11. Легкий арбалет. 2,9. Чекає. 4,11. І 2,9. Щось незрозуміло. 2,9. Ну, може все ж придбати лук. Але, чекай. Лук-то, вона ж не може користуватися луками. У неї тільки легкі арбалети. А, короткі луки в неї є. Ну, давайте їй придбаємо короткий лук. Давай придбаємо так. Та куди побіг? Стояти. Так, покажи свої товари. Короткий мисливський лук, це у нас не короткий, так? Короткий лук плюс один. 5,10. Так, мітка мисливця. 150. Слухайте, ну, це може бути корисно, комусь можна віддати. Мисливський лук, він типу короткий чи ні? Дворучне. Це також дворучне. Чи вважається він... А, короткий лук, все, гаразд. Короткий. Ну і цього буде достатньо. Спис... Чекай, а спис не придбав чи що? Не зрозумів. Так, спис. Я не придбав спис. А чого цього не придбав? А я хотів придбати. Давай. Ну і в нас залишається ще 1000 золота. Це дуже гарний результат. Малий арбалет легке. Слухай, ну 150. Мені хочеться цей арбалет. Я не знаю для чого. Можеш, будь ласка, поглянути на серце Карлак. Що це за варіант? Можливо. Але потрібне пекельне залізо. І молися, щоб її молот витримав. Ми це бачили. Дякую, демони, ми пошукаємо. Аж бігом. Добре, а де брати пекельне залізо, я навіть не знаю. Дуже цікаво. Так, 5,10. 4,11. Слухай, ну мені здається, що ось це буде... Він такий маленький, і я так думаю, що я зможу після того, як зроблю постріл, ще й вдарити кінжалом. Тож це можна на продаж. Що ще? Так, лук. Мисливський лук. Давай тобі, мабуть, спробуємо.
А, ти не можеш. Ти не можеш, значить, ти це спробуємо дати ці лейзел. Або не лейзел. Або ми дамо лук, знаєш кому? Може, дамо тобі. Подивимося, що ти вмієш. Так, зброя. Ну, короткі луки. Це твоє. Давай. Тому що арбалет то таке. А от лук то норм. 3,8 шкода. Чекає. Чекає було скільки? Арбалет 2,9, лук 3,8. Але тут мітка мисливця, яка дає змогу. Коротше. Це, мабуть, прикольна штука. І ось це піде тобі. Ти у нас зі щитом ходиш, то на тобі щит. Отакий. Це також на продаж. Стосовно луку, я не знаю. Чи варто їй залишити цей лук, чи його дати комусь іншому. Арбалети нам ще будуть траплятися, тож можна їх продати. Це також сюди, і це до скрині піде. Все, щоб не заважало. Ну що, продамо те, що залишилось. А, чекай, спис. Тобі спис піде. Тобі піде спис. Цей спис ми не будемо прибирати, тому що у нього є дуже прикольна штука. Шанс осліпити цілі завдає додатково шкоди від 2 до 12 істотам, що мають багато очей. Це, мабуть, мається на увазі павуки. Тож, це вона має носити з собою, щоб у разі чого взяти цей спис, бачення абсолют, і вдарити якогось павука. От, наче все. Наче все. Так, тепер ще трохи поторгуємо. Залишимо тут у торговця весь наш мотлох. Ну і наче все. Все, тепер куди? Тепер куди? Він сказав, що він там відмітив якесь місце, де ми зможемо почати пошуки пекельного заліза чи що? Знайти патруль Гітьянки, шукати сліди Крешу, це не те. Знайти пекельне залізо. О, а це де? А це що за місце? Ми пішли, пошукаємо вогняне серце. Пекельне. Пішли. Тут недалеко. Так, ліс. Ліс і десь тут пекельне залізо. Через міст, що нас тут чекає. Але. А, тут ми були. Тут ми були, тут ми. Тут була дуже цікава історія. Але тут уже все. Значить, йдемо ось ось сюди. І так, ми тут також були, але ми не заходили далі. Тут ми все обшукали. Під мостом ми також наче були. І що, треба йти прямо у місто чи що? Вогняне серце. А тут же ж гобліни. Вона каже, гобліни десь хайграунд, десь наверху, так? Ага, ось. Гоблін-розвідник. Ну що, поспілкуємось? Чи спочатку я б відпочив, щоб повністю відновити здоров'я, і підемо, спробуємо поспілкуватись. Але перед тим, як спілкуватись. Якщо можна поспілкуватись, то значить там будуть перевірки. Тож, давай, Тінесердо, зроби мені приємне в плані направляння. Направ мене. Дякую. Пішли спілкуватись. А ну сюди! Оточити їх! Типу! Я знаю, що ви там. Виходьте всі. Помітив нас? Добре. Бо, як то кажуть, не весело нанизувати свинку, яка не знає, що її готують. Жодних нанизувань не буде, дай пройти. Так, ну, типу, це ж гобліни, їм можна не грубити, так? І чи я не хочу жодних неприємностей? Я от не знаю, як вони сприймаються. Давайте, я не хочу жодних неприємностей. Я ж не хочу неприємностей, правда? А я не хочу тут стирчати і ловити всяких зайд, типу тебе. Ні, по чиєму сьогодні не буде. Символ сяє, і ви відчуваєте, як вас пронизує сила. Влада. Залякування, геть з дороги, переконливість. Та пропусти, і вдамо, що цього ніколи не було. Напусти зброю негайно. І летиди. Я от не знаю, як працює ось цей летиди мудрість.
переконливість, от наче переконливість моє. Там я буде кинуто два кубики і ще якийсь не кубик. Давай спробуємо. 15, серйозно? Ну, давай, не підведи. Не підвів. Та ще як не підвів? Ах, ліпше побережи сили на справжню загрозу. Ну іди, тільки носа не пхай куди не тре. Пощастило. Це дуже добре. І що ми тут маємо? Так, йому знов хочеться їсти. Бляха, скільки можна? Що в мене є з собою таке, щоб йому скормити? У мене якийсь лук був, який не шкода. Пішли в лагерь чи що? Я не віддам йому що завгодно. У мене була спеціальна річ, яку можна віддати. Чи не була? Так, мабуть, я можу йому віддати рукавиці героїзму – ні, сокиру – ні. Швидка відповідь, мабуть. О, розтрощити ціп. Ось це дуже така суперечлива річ. Хоча ось це взагалі нічого не коштує. І Гейл може це поглинути. Віддамо це, а це може бути і дуже така прикольна річ. Я не знаю, що значить божевілля. Буде цікаво подивитись. Це, о, дивись, криса, ні. Це якщо, а раптом у нас буде якийсь бард. Чи ми зможемо з когось виростити барда. Значить так, віддамо тоді Гейлу. Ну ось це, швидка відповідь. Кому вона потрібна? 65 коштує. Взагалі нікому не потрібно. Мій стан не терпить браку уваги, і я теж. Я маю поглинути ще один артефакт. І вже скоро. Віддати Гейлу магічний артефакт. Ну ми ж це знаємо, так? Що станеться з предметом? На що ще питати? Ну, добре, давай. Віддамо ось цю фігню. Вона нам не потрібна. Швидка відповідь. Нікому вона не потрібна, тож віддамо. Дякую. О, боги. Я ледве щось відчув. Містер, помилуй нас. Слухай, мені треба щось сказати. Вам усім. Буде неправильно мовчати і далі. Кажи ти серед друзів, ну, не враховуючи тих гоблінів, які там поруч крутяться, але ти серед друзів, так. Мої слова може це змінити. Ви маєте знати, ким я був. Маєте знати, що хто я насправді. Я лише тінь мого колишнього потенціалу. Можна сказати, що я колись був дуже обдарованим, і ще в дитинстві міг не лише контролювати плетиво, а й творити чари з нього, наче музикант чи поет. Моя майстерність була такою високою, що на мене звернула увагу сама мати магії, володарка таємниць, богиня Містра. Вона відкрилася мені і стала моєю наставницею. З часом вона стала моєю музою, а згодом навіть коханкою. Ти хочеш сказати, що шпекав богиню? В смислі, ти хочеш сказати, що кохався з богинею? О, так. Ми втішалися товариством одне одного. Тілом, розумом і душею. Та все ж я жадав більшого. Бачиш, яким би могутнім не був смертний чарівник, ми ніколи не сягаємо далі самої лише поверхні плетива. Містра тримає нас під контролем. Є межі, за які вона дозволяє нам виходити. Однак щоразу, як я був із нею, то стояв над прірвою, позираючи на чудеса по той бік. Я хотів перетнути окреслені нею межі. Нерозумно з твого боку аплодую твоїм амбіціям. О,
Ну, мабуть. Але, гадаю, не моїм методом. Я пробував її переконати. Я супився, благав, присягався, що лише хочу краще їй служити. Та вона лише всміхалася і казала вдовольнитися тим, що я маю. Зараз мені важко це осягнути, але я ділив ложе з богиною, і все ж був невдоволений. Тож натомість я хотів довести їй свою гідність. Ось ми й наблизилися до суті моєї дурості. Розповісти історію, що за нею стоїть, чи перейти одразу до гідного фіналу? Ну, нам вже цікава історія, так? Тож, мені цікаво. Мені цікаво, розкажи все. Гаразд. Тоді слухай. Давним-давно у високій вежі жив був могутній правитель. До речі, вежа була летючою. Цю історію я розповім іншим разом, але суть її в тому, що він прагнув захопити богиню магії та сам стати богом. Йому майже вдалося, але майже було недостатньо, і вся його імперія, Нетеріл, впала з небес на землю, а сам він закам'янів. Того дня на волю вирвалася шалена хвиля магії, що прокотилася королівством, іначе первісний хаос. Навіть саме плетиво не змогло втримати такого натиску. Воно тріснуло, а тоді розлетілося на шматки, і на землях смертних не лишилося магії аж до повернення Містри. Вона відновила плетиво, обмінавши всі його розсіяні уламки. Чи так я гадав, поки під час своїх досліджень не дізнався про книгу. Нетерицький фоліант, в якому був запечатаний недосяжний для неї шматок розколотого плетива. А що як по стількох роках я зможу повернути богині частку її самої? О, якою була відповідь на це питання? Так, гадаю, варіант із квітами і шоколадом ти навіть не розглядав. Або то твій величний план був подібний на виливання чашки води у море. Геніально. Я безперечно так гадав. Інколи символізм може бути вельми могутнім. Я був впевнений, що такий могутній вчинок, згорнутий в романтику, переконає містру взяти мене за руку і запросити у свої досі заборонені володіння. Я помилявся. Я знайшов славнозвісну книгу і приніс до свого кабінету. Ну а далі... Ось... Поклади руку мені на серце. Я покажу тобі. Ви відчуваєте, як по головах тремтить, коли Гейл впускає вас у темряву. Ви вже бачили це раніше? Книга, з якої вириваються чорні мацаки плетива, хаосу, і хапають вас. Ви відчуваєте справжній жах, як і першого разу. Гніт просто нестерпний. Так. Чому ти досі живий? Боже, навіщо ти мені це показав? Ні, чому ти досі живий? На щастя, миті, за яку я поглинув фрагмент, не вистачило, щоб вбити мене на місці. Це був лише початок. Це нетерінська гниль. Ця куля з браком влучнішого слова сидить у мене в грудях, і я маю годувати її. Поки я поглинаю залишки плетива із достатньо могутніх джерел, вона мовчить. Однак, якщо колись вона повністю дестабілізується... Продовжуй. Я вибухну. Важко передбачити силу виверження, але з того, що мені відомо про нетерінську магію, я б сказав, що навіть такий невеличкий фрагмент здатен зруйнувати місто на кшталт глибоководдя. Так. Неймовірно. Ти колись задумувався, що може статися, якщо поголовок візьме над тобою гору? Кожної миті. Наяву і уві сні.
Але виходу немає. Усе це. Певно, це схоже на зраду. Скажи лише слово, і ми підемо різними шляхами. Ви знаєте, це така вибухівка за такого стриманої дії, і раптом ми зможемо потім якось використати його як вибухівку. Десь залишити, і щоб він там і щось підірвав, якогось головного ворога. Я думаю, що поки що можна його залишити. Спершу хочу почути, що скажуть інші. Ну, демократія, йопта, давай. Якщо неправильно мати у своїй шкірі небезпечні несусвітні предмети, то ми з Гейлом обоє маємо піти. Ми ж не розходимося, правда? А ми зайшли разом так далеко і разом підемо далі. Буде так. Це таке полегшення. Справжнє полегшення. Твоя душа справді гартує мою власну. Дякую тобі від цього заново зціленого серця. Дякую вам усім. Я розумію, якщо ви проти мене. І схилю голову, якщо все ще на моєму боці. Хай там як, я зроблю все можливе, щоб вас не підвести. Я стою над прірвою, але якщо ти не втратиш надії, то і я не буду. Я битимусь і опиратимусь, допоки зможу. Що ж, вже навіть я стомився слухати свій голос. Вирушаємо далі. Ну, це було цікаво. Мені здається, це було цікаво. Добре. Так, ну що, пішли обшукувати все це. Що ми тут? Гобліни нас пустили. Тож можна тут все обшукати. Тут ми наче були, чи ні? Що це у нас? Скелет необшуканий. Але мені здається, що ми тут вже були. Та мабуть тільки здається. Так, тарілка, це не коштовне, не цікавить. Бляха, скільки пустих ящиків! Ну в тебе хоч щось є, скелете? О! Це мені підходить, це на продаж. Гарно, так, що ще? Важкий камінь? Ні, важкий що? Важкий ключ? А це від чого? Мені б... Ну, важкий ключ якийсь підібрали. Так, чекай, а дивіться, той ключ, який ми використали минулого разу. За допомогою магічної руки він зник чи що? Чи він повернувся до когось? Бо там дія магічної руки скінчилась, вона, рука, змогла відкрити двері, але куди дівся ключ, який ми їй передали, я так і не зрозумів. Ну, взагалі, він був одноразовий, тож його не шкода, хоча його можна було б продати. Я майже певен. Я не хочу вбивати ведмебай. Скільки в нього? 21 здоров'я? Навіть якщо я... Ні, ну це буде дуже ризиковано. Його вбити непомітно. Поки що ні. Поки що тихесенько обшукуємо місцину. Дивимось, що всередині. Ще? Що? Ще старий ключ? Тут ключів, блін, як... Я не знаю, як гівна. Важкий ключ, старий ключ. Так, це мені не цікаво. Де там... Важкий ключ. А, це старий ключ. Добре. О, скільки всього. Це все піде до скрині. Це мені. Так, не цікаво, що це. Бойова сокира. І спис. Так, це ми з тобою спілкувалися, ти виявився дуже розумним. І не пішов на нас війною. Ну і ми на тебе не пішли війною. Так, одиницю коштує, не хочу. Тут є хоч щось корисне у цьому... Чекай, що це? Легкий молот. Скільки ко... Що це зробив? Скільки ко... 30? Це забираємо. Будемо копити гроші. Так, що тут?
Що у нас тут? Так, що? Суницьке. А, Силуницьке намисто. Мотлох місячної відьми. Скільки часу змарнував на це якийсь недоумок ремісник. Вона ненавидить її. Вона має ненавидіти Силуни. Ну, не ненавидить. Журнал Скелера. Так що? Щодо дивних вершників у цих краях. Це цікаво читати. Так, складно визначити дату, але стан паперу свідчить про давній вік цього листа. Шановні співгромадяни, адже ми є співгромадянами, подобається вам це чи ні? Я надрукував так. Коротше, це якась фігня, ну, типу, щось давнішнє, можна відібрати на продаж. Не хочу читати, вибачте. Так, що в бочці, нічого корисного, і тут журнал Скелера. Учень перевершив учителя. Зброя мого вчителя майже готова. Лишилася одна складова. Самсон каже, що конструкція невдала, але що він розуміє? Він за своїм животом нічого не бачить. Поки я викладала прототипи накреслення. Але ти ще побачиш, Самсоне. Твоя легенда піде в минуле, а її місце займе нова. Завершити майстерну зброю. Я увіряв. А, там ці гобліни знущаються над кимось. До них ми підемо трохи пізніше. Поки що я обшукую цю місцину. Слухай, ну він там так спить. Його так хочеться вбити. Не буду вбивати. Так, що тут? Це двері, ні? Схоже на двері, але зайти туди не можна. Сюди я можу потрапити? Недосяжно. А якщо... Недосяжно. Ну і добре. Не дуже і хотілося. Так, це мені не цікаво. О! Тонік, вино, це все до скриня. Що потім? Криниця? В криниці, ну, дуже часто можна залізти всередину. Так, бочка риби. Свіжа риба, диви. Навіть голова свіжа. Так, ще рибина до скрині. Так, відімкнути. Чи відчинити. Ключі не підходять, значить відімкнути. Рівно 15. О, шолом поспіху. Цікаво. Зараз подивимось, кому він піде. Мені здається, що він піде мені, тому що, ну, я ж головний. І, ну, типу... Спочатку мені, потім усім іншим. Це тобі, забирай. До речі, це також тобі. На продаж. Силоницьке намисто. Ну і це все також тобі. Забирай. Ось отак от. Пішли далі. Морква. Так, двері якісь зачинені. Дуже цікаво. Так, а тут немає якогось проходу? Що за коваль? Яка кузня? Чи це є кузня? Ні, тут нічого нема такого. О! Тут швидкий перехід. Дуже зручно. Ну що, наступна місцина, яку ми будемо обшукувати, це ось це. Ось це. Чекай, а ось це відкривається чи ні? О, ми один з тих ключів, які ми знайшли, він підійшов. Використано старий ключ. Угу. Ще у нас є великий ключ. Так, а тут у нас...
Вогняне серце. Знайти пекельне залізо. Слухайте, це тут? Всередині прямо? Пекельне залізо. Давайте обшукувати. Давайте все обшукувати. Раз таке діло, раз ключ підійшов. Так, тут у нас що? Золото. Так, мотузка, піде тобі. Це також тобі. Далі. Велика пляшка. Пляшка не цікаво. Так, чекай. Приємна несподіванка. Це знов ж таки. Це. Яка мітла? Ось це піде на продаж. Це ми читали, це п'єса. Я вже починаю запам'ятовувати, що ми читали, що ні. Трохи золота. Так, інструменти. Знешкодження теж корисно. Ну, закрийся. Так, будемо забирати не все. Все забирати не хочу. Сподіваюсь, тут немає пасток. Ніфіга. А, думаю, ніфіга собі топор. Так, далі. Двері закриті. В закриті двері підемо трохи пізніше. Спочатку обдивимось тут. Не буду більше обшукувати ці штуки. Там хоч щось зустрічається, хоч колись. Слухай, а сюди можна забратись? Залізти? А в смислі залізти сюди? Що ти робиш? Чекай, як ти заліз так? Залізти. А сіганути ні? Типу. Так. Не можеш, так? Зависоко йому. Але ж я знаю, кому не зависоко. Та стій. What's the story? Я знаю, кому це не зависоко. Так, вона сюди не хоче сігати. Залізь. І тепер... О! Це твоє. Так, кінжал. Що ще? Тільки не кажи, що я сюди прийшов за кінжалом. І все. А як ти запригнув? Ти не міг. Взяв, запригнув. Так. Зверху подивилось, тут наче ворогів немає. Ну, типу... Пу-пу-пум. Бляха, давай, от ти йди перша. А вони за тобою підуть. А давай так. Ні. А як ти запригнула? Так. Я не знаю. Ось ось один. Все, пробуйте. Обережно. Ну, дивіться, як добре виходить. От і добре. Тут наче все обшукали. Ні, не все. Казав же, не буду обшукувати. Ту штуку. Добре, пішли далі. Пастки є. Ну, тут дуже так уютно, я вам скажу. Що за книжка? Можу сказати, що як на країну з такою кількістю орків і гоблінів, Теск є надзвичайно приємним місцем. Такий собі культурний тигль, де вітають усіх. І, схоже, багато чого дозволено. Що це за книжка? Це про що? А потім... Що за книжка? А, «Схід не так далеко», це про подорожі. Про подорожі. Так, це піде тобі. Та тихо. Книжку візьми і віддай їй. Отак, отак, далі пляшка, не цікаво. Це також можна на продаж. Най буде. Ну.
Тихо, тихо, тихо. Це ми на продаж забираємо. Це також. Що, де? Що трапилось? Це буде весело? Що буде? Скриня, знаєш, все ясно. Скриня знешкодити. Якась пастка все ж таки є. 11. На межі. Тупо на межі. Креслення скелера. Що воно значить? А ну подивимось. Так, читати. Точні дуги та акуратно намальовані лінії утворюють креслення зброї трьох різних видів – великого меча, серпа та кінжала. Усі довжини та коти підписані ретельними вимірами, а інструкції скування акуратно прописані внизу сторінки. Особливо відокремлено надзвичайний складник – кору шептодерева. Її можна застосувати лише для звичайного незмінного клинка. Її можна застосувати лише для звичайного незміненого клинка. Тобто це штука, яка дозволить не створити зброю, а дозволить змінити вже існуючу зброю. Тобто я можу взяти кінжал і перетворити його на якийсь ідеальний, так? Судячи з усього. Ну, мені так принаймні здається. Так, там зверху ще якась скриня. Сподіваюсь, вона... Ну, наче без пастки. А, чекай, а ключ ніякий не підійде? Скасувати. Ано ж. А, підходить. Меч із гартованої сталі. 5-10. Пекельне залізо. Це те, що треба. Забирай. Пекельний метал! І з цим дамон полагодить мій двігун! Ну, стопудов полагодить. Ми зараз до нього і підемо. Але спочатку обшукаємо цю місцину повністю. Так, що тут? Зразок, метал, твердість 9,5, дуже твердий. Точка плавлення невідома. Колір срібний, позначки червоні, порізи всипані жовтим пилом. Джерело, підморок. Під питанням. Помітки чи примітки, скоріш за все, примітки. Дар від... Закреслено. Легкий сірчаний запах. Кування невдале. За стандартних температур не плавиться і не втрачає форму. Дуже гарний метал. Так, на тобі і меч з гартованої сталі. Зараз подивимось, кому його віддати. Так, це також пика. А що дає пика? Піка, точніше. Дворучне, типу... А, і серп. Це те, що можна переробити. Серп 0,3 шкоди. На що він потрібен? Що він дає? Чи можна взяти у руки два серпи і завдавати більше ударів? Дуже цікаво. Мене оце дуже цікавить. Тут більше нічого нема. Дивимось, що у нас. Заморочились вони надто сильно з контейнерами для луту. Ну так, їх дуже багато і, знаєш, от мені здається, що десь в якомусь глечику я пропущу саму цінну річ у грі, яка буде в одному з мільйону глечиків, які є у цій грі. Лише тому, що мені ну, буде вже дуже скучно їх обшукувати, а там буде дуже корисна річ. Меч з гартованої сталі. Він замінить ось це. Якщо я вимкну... 4-9, 5, ну, типу, питань більше нема. Що робити з серпом? Я хочу поки що от так от, і мені треба дещо перевірити. А ну-ка, станемо сюди, увімкнено пошаговий бій, добре, і тепер, що я можу робити? Удар основною зброєю. Типу, і що? А яка різниця? Тобто, немає ніякої супер комбінації для двох легких
Ну, якщо у тебе в руках дві легкі зброї. Ну, тоді, типу, який сенс... А, серп, чекає. 0-3. Якби він надавав більше шкоди, то його можна було взяти замість кінжалу. Але ж, це у нас кінжал може просто уколоти, а серп може завдати шкоди по кругу, так? А, з небезпечним лезом, що й однаково легкістю косить і тіла, і зерно. Рубальна шкода від 1 до 4. Ну, типу, такий собі зброя така. Якщо знайдемо якийсь дуже кумедний чи прикольний кінжал, то може його і візьмемо. Так, треба навести трохи порядок у тебе у інвентарі. Бо тут у тебе повний безлад. Так не має бути. Та в смислі, бляха, якого біса? Так, мотузка, мабуть, може знадобитись. Ну, беремо і сюди. Ось. Отак от. Все добре. Так, тепер вмикай свій факел. Пішли далі обшукувати все. Так, швабра. Так, це моє, молоток, не цікаво. Де та куртка? Це тобі. Щось ми ще тут знаходили таке цікаве? Чи ні? Тут верстак. Короткий меч. Забирай. Ще короткий меч. Ну. Забирай. Бойовий молот. Коштує 50. Важить 2,7. Шкода. Ну, він виглядає так, здалеку він виглядає, наче кам'яний, а насамперед він не кам'яний. І, не знаю, продавати я його поки що не буду, навіть, скоріш за все, до скрині. А от бойова сокира, вона, мабуть, одразу на продаж. Ну, я майже впевнений, що тут будуть вороги, які будуть вразливі саме до забійної шкоди, а не до рубальної. І молот буде дуже доречно використовувати. Так, це сюди, це мені, то тобі, і лопата, смолоскіп. Ну, це не дуже цікаво. Так, скриню ми вже перевірили. І це наче остання частина локації, чи ні? Тут таке враження, що є прохід якийсь. А це де? Це сюди прохід? Так, спочатку. Це у нас плавильна печ. Так, прихована стіна, плавильна печ. І що, ми її роздули, роздмухали? Що, прикольно. Глянь, ти працює. Так, і що можна зробити? Так, плавильна піч. І сюди, що я можу зробити? Короткий меч можу? Неправильні компоненти. Кінжал. Ну, мені здається, сюди треба, знаєте, що кинути? Ото дерево шептуна, чи кору шепотячого дерева, щось таке. Але у нас його поки що немає. Тож, короткий меч тобі, це також тобі. Весь час тобі. І таке. Креслення. Ну, ось це я, мабуть... Чекай, сейф караван. А, це ми маємо здати. Так, це також тобі. Щось у мене якийсь безлад. Скільки в мене кінжалів? 3. Щось зайве ще є? Наче зайвого більше нічого нема. Ось це може піти ось сюди. Замість лопати. Ось так. Так, але... Що ми маємо тут? Тріснута стіна. І що я з нею можу зробити? 10. Огляд. Опірність. Так, опір рубальної шкоди.
Опір кислоті. Так, ну дивіться, опору забійної шкоди немає. Усілякі енергії і рубальній. Тобто потрібна забійна шкода. А стало? Тобто я маю взяти... Я його відправив вже цей, до скрині. Доведеться йти у, ну, розбивати лагер та забирати той молот, щоб їм пробити... Це що, рюкзак? Рюкзак. У мене два рюкзака, серйозно? Та щоб тебе? Наше це зробив? Давай сюди, ось це. Так, відкрити. Звідси, ось сюди. Рюкзак кому віддати? Може тобі? Носи з собою. Отак, ну і підемо, мабуть, хоча чекає. У тебе яка зброя? Зброя, так, рубальна. Тут шкода лише рубальна. І забійної шкоди у нас ніде нема, так? Хоча, а я можу чимось кинути? Ось ти можеш взяти і кинути... А, можна щось зробити, навіть не доведеться повертатись. Але, о, я не можу кинути це, дуже шкода. Так, а якщо я ударю мечем, тобто воно взагалі ніяк не відреагує, чи що? А ну. Ну да, взагалі ніяк не реагує. Хоча, може, ти зробиш щось, дивись. У тебе ж... А, типу, то у нього забійна шкода. Чекай. А як так? Перший раз було краще. От так от. Дуже цікаво, куди ми потрапимо. Йо-моё. А щоб тебе тут павуки... Обережне павутиння добре шириться вібрації. Тобто ми можемо заманити сюди павуків по павутинню. Блін, прикольно. Ну, щось мені підказує, що мені зараз сюди зарано. Трохи. Тим паче, що мені тут шукати? Що я тут забув взагалі? Мені сюди поки що зарано. Мабуть, прийдемо сюди потім. Мені зараз треба, знаєте що? Повернутися до Смарагдового гаю і поспілкуватися з Ковалем. Сюди ми повернемось трохи пізніше. Ну, мені щось не хочеться туди. Чи можу я піти до Смарагдового гаю? Так, можу. Пішли. Запам'ятали це місце? Повернемось туди трохи пізніше. А поки що... Погнала до Смарагдового гаю, до Коваля. Як успіхи з пошуками? Та в смислі ти зі мною спілкуєшся, як карлак і підійшов. Я маю пекельне залізо, про яке ти казав. Будь ласка, хай спрацює. Вага чимала.